Попри те, що на календарі вже друга половина березня, на Закарпаття прийшла справжня зима. Різке похолодання супроводжувалось шквальним вітром та хуртовиною. Згідно з прогнозами синоптиків, зима збережеться як мінімум до кінця тижня, після чого на Закарпатті все ж таки настане весна. За словами синоптиків, таку зміну погодних умов спровокував прихід активного циклону, який був заздалегідь прогнозований. Саме тому напередодні вихідних гідрометеоцентр оголосив про погіршення погоди та штормове попередження. Ми чекали, через Карпати проходив активний циклон. В результаті цього було... Ну, вы сами видели, в общем-то, довольно сильные снегопады. В некоторых местах они, интенсивность снегопадов за 12 часов достигала 20-30 миллиметров. То есть это, ну, грубо говоря, прирост снегового покрова примерно так вот где-то 20 до 30 тоже сантиметров. Было усиление ветра, все это, соответственно, наделало достаточно много бід. Температура повітря на рівнині вночі досягала позначки до мінус 10 градусів. Наразі ж, за словами синоптиків, впродовж двох наступних днів опади будуть продовжуватись, однак не будуть такими інтенсивними. Щодо температурних показників, то з кожним днем дні будуть теплішими. Вдень стопчики термометрів піднімуться до 4 градусів, вночі ж поки буде мороз. Мінімальні температури на низинній території області будуть опускатися до 8 градусів. А может быть и 10 градусов мороза. То есть самые холодные ночи будут с 21 по 24. Самый пик пока по нашим расчетам будет на 23 число ночь. То есть минимальная температура в пределах 8-10 градусов мороза. Максимум на равнине, я пока только про вот низинную часть говорю, ближайшие два дня 0 плюс 2, следующие два дня плюс 2 плюс 4 – до 26-го, 27-го постепенне повищення до 4-6 градусів тепла. Що стосується передгір'я та високогір'я, то тут цього тижня практично цілодобово зберігатиметься мінусова температура. Максимальні позначки досягатимуть 12-14 градусів. Чекати ж повернення весни синоптики радять не раніше наступного тижня.